На низці магістральних доріг в Одесі можуть з'явитися виділені смуги для міського транспорту. В профільному департаменті міськради зауважують, що перша така смуга на Рішельєвській вже показала свою ефективність. І тепер комунальники разом із патрульною поліцією з'ясовують, яким саме чином краще перелаштувати дорожній рух в Одесі. Учитывая, что вступили в силу новые ДБН и ширина полос уже 3 метра, действительно, сегодня есть движение по ряду улиц, где ширина полос превышает. Мы сделали замеры по Николаевской дороге, по Черноморскому казачеству, по Головатово. Там в ряде мест ширина полос 3,75, есть даже полосы под 3,94 метра. Мы сделали замеры всех полос, всех рядов для того, чтобы реалізувати проект по виділеним полосам. У департаменті не виключають можливості розширення дорожнього полотна на деяких вулицях. Крім того, через новації знадобляться додаткові світлофори. Згодом зміняться і інтервали руху міського транспорту.